Ви готові почути першу доповідь сьогодні? Власне, це кіноут-доповідь. Так? Так, так, супер. Скажіть, hello, Bert. Hello, Bert. Please welcome on stage. That's, yeah, you can start. Можна починати. Я не певна, чи вдасться слайди вивести на екран. Так, доброго ранку. Це єдине, що я можу сказати українською. Отже, доброго ранку. Я брав участь в минулорічній конференції, і мені ставили численні питання про моніторинг безпеки. І я вирішив приїхати на цю конференцію і викласти те, чого навчився за 10 років, працюючи в інформаційній безпеці в різних країнах Європи. Бо я таки працюю в різних країнах і займаюся різними аспектами інформаційної безпеки. Ну, звісно, можна подумати, що в крупних компаніях все гаразд, все організовано, але це не зовсім так. Отож, я хочу почати з тих кроків, які треба зробити перш ніж усерйоз взагалі задуматися про кібербезпеку. Річ у тім, що коли не зробити цих кроків, то моніторувати кібербезпеку нема сенсу, бо нема ніякої кібербезпеки. Це дуже важливі кроки, це запорука успіху і запорука захищеності від загроз кібербезпеки. Я сьогодні читав різні цікаві речі і побачив, що в Boeing є проблеми з програмним забезпеченням. Але найцікавіше ось що. Подивіться, будь ласка, систему радіообміну, яка керує виходом на посадку, можна зламати. І це коштує $600. Отже, почекайте з цим, щоб випробувати ці засоби зламу, доки я повернуся додому, а це буде завтра, я маю летіти завтра. Ну що ж, почнімо з мережної безпеки. Тут йдеться не про брандмауери, чи паролі, чи інші засоби захисту. Це все загально відомо. Але серйозніше це стежити за станом брандмауера. Розумієте, там можна додавати правила чи вилучати правила. Тут є хтось, хто керує брандмауерами. Скажімо, якщо видалили якусь прикладну програму, ви видаляєте з брандмауера відповідні правила. А як часто ви це робите? Раз на місяць? Раз на рік? Знаєте, найцікавіше, що я бачив за 5 років у великій компанії, не називаючи жодних імен, що було 150 правил у брандмауері, і найостанніше, найцікавіше. Відкритий порт, якийсь там, будь-який пункт призначення, будь-який запит. Ну, таке трапляється, якщо не підтримувати в належному стані всі елементи системи, то не буде ніякої кібербезпеки. Якщо ви, скажімо, всі IP-адреси вставили в чорний список, то взагалі у вас не буде інтернету. Якщо у вас, скажімо, IPS чи IDS створює шум, то це створює зайву роботу. Вчора розповідали про різні приманки для хакерів. Це дуже цікаво, але їх теж зламують. Отже, найперший крок, а власне він бає номер 10, це знання, які потрібні, щоб керувати засобами безпеки. Це не просто
купити щось і думати, ніби все вже гаразд. Ні-ні. Якщо у вас навіть є чекпоінт чи Пало-Альто, це може нічого не значити, якщо не робити щодня якісь заходи з підтримання в належному стані засобів захисту периметру. Якщо у вас немає такої звички, то вважайте, що ви не захищені взагалі. Сигнатури, ще одне питання. Їх ціла купа, вони є і у відкритому доступі, і є такі, що можна дістати від фірми NCNC у Голландії, але якщо вони вже не потрібні, то, будь ласка, видаляйте їх. Скажімо, на IDS ще тримаються сигнатури версій офісу 20-річної давності. Не треба цього робити, розумієте, ці засоби визначення та попередження вторгнень теж можуть застаріти. Дев'ятий за важливістю крок – це захист від програм-шкідників. Я знаю, що дуже багато таких програм захисту встановлюють просто на всяк випадок. Але чи маєте ви політику, чи розумієте взагалі і ви, і ваші користувачі, що відбувається? Що це за програми? Що це за програми-шкідники, від яких ви захищаєтеся? Як поводяться користувачі? Можливо, у вас є добрі засоби захисту, але вам треба проаналізувати, як поводяться користувачі. Бо засоби захисту на сервері чи на персональному комп'ютері – це ще не все. І тут теж треба знати, як це все діє, і підтримувати все це в належному стані. Я не надто поспішаю, сподіваюся. І це те, що я полюбляю найбільше, це освіта. Я не розкажу тут зараз, що треба якісь сертифікати отримувати. От дивіться, тут ми не даємо ніяких сертифікатів, але ви всі тут, щоб чогось навчитися. Якщо навчитися, що може статися? Скажімо, у конторі дзвонить ваш телефон, а вас там немає, хтось інший бере ваш телефон, і там хтось каже, що я дзвоню з відділу продажів, у мене немає там доступу до CRM-системи. Або хтось іще дзвонить і каже, ми з газети, ми почули, що у вас зламали базу даних і злили користувацькі дані, дані ваших клієнтів. То що тут робити? Що відповідати? Ну, розумієте, хтось може подзвонити і сказати, що ми бачили, що є витік даних ваших клієнтів. Що відповідати? Хто мені підкаже? Все під контролем. Це перша відповідь, дійсно. Але перше питання, яке я задав би, було б таким. Чи ви дійсно журналіст? Це не той канал зв'язку, з яким ми маємо спілкуватися з журналістами. І це означає, що криза починається зараз. Сьогодні, в п'ятницю о 10:30, вранці у нас почалася криза з кібербезпеки. Які засоби ми будемо використовувати, що робити, як спілкуватися з пресою і так далі. Треба навчатися цьому, треба практикуватися в цьому, тому що коли мені кажуть, що Берт, у нас проводяться навчання з кібербезпеки, вирішальна частина полягає в тому, що коли все починає валитися, треба практикуватися, відпрацьовувати найгірші сценарії. Це єдине, в чому можна бути впевненим, що в більшості випадків люди не знають, що робити за інструкцією. Є фахівець з інформаційних технологій, який сидить десь на виставці, сидить на конференції NoNameCon, і тут щось трапляється. Ви критично важливі люди, а ви в цей час недоступні. Треба практикуватися, треба опиратися при цьому не на якісь сертифікаційні програми, а на реальні інциденти. Моніторинг.
Я працював в компанії, де придбали новий бренд Mauer. Було цікаво, хтось сказав, у нас з'явився новий бренд Mauer, встановили його, він нормально працює. Я сказав, покажіть мені панель, покажіть мені, як він працює. Ну і що цікаво, що через три тижні після цього ніхто не міг подивитися на цю панель, тому що ніхто не мав паролів, ніхто не знав, що це все взагалі працює. Тобто придбали обладнання, є обладнання, яке забезпечує там панелі, звіти, тривожні сигнали. Це не просто якась скринька, це апарат, який чимось займається, він забезпечує моніторинг безпеки. І ніхто не дивиться на ці панелі, ніхто не розуміє, що відбувається. І є маса клієнтів, великих клієнтів, які купують багато чого, купують це обладнання, купують ці панелі, купують це все і не дивляться на це все. Тому що якщо на це не дивитися, то для чого потрібний такий моніторинг безпеки? Як можна працювати над інцидентами? Це насправді одна із улюблених моїх картинок, насправді, з Японії. Треба готуватися, навчатися щодо ведення інцидентів. Які ваші критично важливі процедури? Як реагувати? Хто за що відповідає? Хто має відповідати? Треба знати, що у вас є, треба знати, що у вас відбувається. Треба знати якісь важливі речі про свою мережу. Це все пов'язано із знаннями. Оце ваша поведінка. Ви можете сидіти і молитися, щоб все було гаразд. Ну, так буває, але не завжди. І інвентаризація. Треба знати, що у вас є, як воно працює. Хто знає, що все у вас працює на 100%? Небагато хто. І отже, це те, що треба налагодити, знати, з чого складається мережа, скільки там серверів, скільки маршрутизаторів. Треба знати, скільки є у вас Windows серверів, Linux серверів, брендмауерів, хто відповідає за кожний, хто ремонтує, якщо щось відбувається. Якщо ви не знаєте цього, у вас не все під контролем. Ви не керуєте тим, що відбувається, і може статися що завгодно. Я загалом питаю своїх клієнтів, і одного такого я спитав, скільки у вас серверів у мережі? Він каже, десь близько 2000. А потім ми подивилися через Operating Center і побачили, що там 6000 серверів. Ми нібито мали там мати 23, а насправді мали 160 машин IT. Хто відповідає за технічне обслуговування? Хто встановлює оновлення на ваших машинах? Хто знає достеменно точну архітектуру мережі? Коли ви востаннє бачили цю повну архітектуру? Рік назад? Два роки тому, коли востаннє ви оновлювали архітектуру? Місяць тому? Насправді, ну от чудово, якщо так. Я в компаніях загалом бачу, що востаннє оновлювали дані про структуру системи в 2015 році, скажімо. Ну і тут тоді нема сенсу говорити про кібербезпеку, бо у вас просто непередбачувана мережа. Хто знає, що це таке? Дуже кумедно. Це військовий центр в Афганістані, який начебто був таємний, але люди користувалися якимись програмами на своїх телефонах чи навіть годинниках. Власне, чому вони це робили? Вони ж там мусили ховатися, а їхні телефони публікували, де вони розташовані. Уявіть, що на цих телефонах іще і легко зламувані паролі, там вся електронна пошта.
От уявіть, яка може бути тут безпека, коли люди не дбають про свою інформацію. Ці засоби можуть бути на ваших телефонах, на ваших комп'ютерах. І це теж треба поставити під контроль. Якщо люди ходять з телефонами, де є електронна пошта, і там немає ніякого захисту, що це означає? Що ви можете навіть і не знати про наявність таких джерел витоку інформації у вас у системі. Уявіть, люди приєднуються зі своїх телефонів до мережі, завантажують туди електронну пошту, і про це ніхто нічого не знає. Хто має доступ до цього мобільного телефону? Може, не стільки людей дали, і діти, чи хтось іще. Це значить, що інформація про ваші контакти, про вашу електронну пошту знаходиться у загальному доступі. Наступне. Які права має кожен із користувачів? Я мав справу з оператором зв'язку в Голландії, де всюди був той самий пароль. Він був, власне, зашитий у мікропрограмне забезпечення, і його не поміняли. Уявіть, будь ласка, що до даних мають доступ ваші постачальники. Якщо ви їх впускаєте у мережу, то вони там мають якісь права. Цікаве питання, що вони мають право там робити, постачальники техніки, з якої складається ваша мережа. Те саме стосується адміністраторів мереж. Це дуже серйозне питання. Можуть бути політики всередині компанії, які підтримуються, але цілком можливо, що є якийсь проміжний етап, який може пройти стороння людина, скажімо, ваш постачальник, і далі пройти до системи, де йому нема чого робити. Це саме стосується випадків, коли є приєднання через GSM. Якщо ви не керуєте вашими постачальниками, і це може викликати дуже серйозні проблеми. До речі, в Україні це вже бувало. Отже, ви маєте знати, які права мають ваші користувачі, що вони мають право змінювати, що відбувається, коли когось переводять на іншу посаду. І не тільки що робити, але що робити, які дані мають право переглядати користувачі. В Європі це дуже актуальне питання. Соціальні мережі. Найпростіше для хакерів – це не засоби зламу систем, а збирання інформації у соціальних мережах. Ми можемо працювати з маршрутизаторами, з брандмауерами, але ми залишаємо інформацію в соціальних мережах, і далі хтось може подзвонити вам і сказати: «Слухайте, я чув, що у вас там щось не гаразд, чи змінилися якісь паролі, приєднайте мене, будь ласка, до якихось там хлопців, які цим займаються». І той, з ким ви розмовляєте, перемкне вас на потрібну вам людину, бо ви володієте інформацією, яку дістали з соціальних мереж. Якщо ви подивитеся, наприклад, на мої записи в соціальних мережах, там буде щось про мою компанію, але не буде нічого про те, з якими фірмами я працював, як і з клієнтами. Проте не всі поводяться так само. В соціальних мережах може бути забагато інформації. Не подавайте її. Це інформація не про ім'я вашого собачки, а про назви ваших клієнтів, про вашу сертифікацію, скажімо, в Cisco. Дуже уважно і обережно ставтеся до того, що ви публікуєте в соцмережах. І найважливіший крок – як переконати ваших начальників, що кібербезпека потрібна і що її треба моніторувати?
Вона має бути на належному рівні в будь-якій компанії, але, звісно, не на 100%. Якийсь риск є прийнятним. Отже, питання до керівництва. Який ризик і які втрати прийнятні у разі реалізації цього ризику? Якщо у вашій компанії є 30 мільйонів, а втрати становлять 3 мільйони, то це можна видати за технічні проблеми. Але якщо, скажімо, у вас вкрали дані всіх ваших клієнтів, це вже не технічна проблема. Така компанія, невелика, не найбільша, може збанкрутувати через це. Скажімо, в Голландії був такий випадок. Люди створили маленьку компанію, зробили дуже цікаву штуку, але в них вкрали дані їхніх клієнтів. І це призвело до їхнього банкрутства. Отже, ви маєте розуміти, чим можна і чим не можна ризикнути. Без цього немає кібербезпеки. Ваше керівництво може сказати, та ну кому нам там потрібні, хакери не будуть зламувати нашу мережу, але треба розуміти, що зламають цю мережу обов'язково, і коли це станеться, це здатні ви будете нейтралізувати ризик, зробити так, щоб ваша робота не перервалася. Що станеться, якщо у вас виробнича компанія, чи цей злам не торкнеться засобів керування технологічним процесом? Це програмовані контролери, вони працюють не під Linux, не під Windows, але до них теж можуть влізти і щось там зіпсувати. Я, власне кажучи, знаю про стан речей в Україні. Я знаю, що тут є компанії, яких це може торкнутися більшою мірою, ніж у Голландії. Знову таки, тут треба зробити певні розрахунки і перш ніж розпочинати якісь заходи з поліпшення кібербезпеки, треба визначитися, які вони потрібні, скільки це коштуватиме, як навчити людей, скільки це коштуватиме, і узгодити це з керівництвом. Перш ніж почати моніторинг кібербезпеки, треба проробити цю операцію. Вам, якщо ви не маєте грошей на навчання і підготовку кібербезпеки, вам нема сенсу її далі моніторувати. У Голландії певні компанії витрачають на це по мільйону євро. Це підготовчий процес, і це робиться щороку. Але повернімося до нашого важливого питання, який ризик ми маємо за прийнятний. Припустімо, що ви повертаєтеся після цієї конференції і після пива до своєї фірми. Спитайте, будь ласка, своїх керівників, наскільки серйозно ви ставитеся, панове, до кібербезпеки, який бюджет ви можете на це приділити, який ризик ви маєте за прийнятний. І не починайте ніякого моніторингу кібербезпеки, якщо ви не узгодили ці питання, бо її порушення може призвести до банкрутства вашої фірми. А тепер, будь ласка, запитання. Підніміть, будь ласка, руки, хто має питання. Я бачу, що хтось підняв руку, зараз принесу мікрофона. Будь ласка, тримайте руку. Привіт. Ви згадували мобільні телефони та програми для них, але нічого не сказали про безпеку в обчислювальній хмарі. Чи можете ви сказати кілька слів про сучасні загрози і про те, що найкраще робити в плані захисту інформації в хмарі, які є загрози, що можуть вплинути на рівень безпеки? Так, ви питаєте про те,
що нічого ви не казали, що нічого я не казав про безпеку в Хмарі. Ну, дивіться, ви згадували інфраструктуру, ви згадували мобільні телефони та програми для них. Ну, можливо, треба окремо якось говорити про Хмару. У вас що, вся ваша мережа вже в Хмарі? Вся інфраструктура? Ні, певна частина. А інфраструктура теж вся в Хмарі? Ні, якась частина. І ви відповідаєте за це все? Ну, теж частково. Ні, оце неправда. Ви повністю на 100% відповідаєте. І більше ніхто, якщо зламають вашу систему, то, звісно, це матиме якісь наслідки для провайдера, але для вашої компанії це матиме значніші наслідки. Ви відповідаєте за інфраструктуру, ви відповідаєте за кібербезпеку, за те, що якщо її зламають, вашу систему, то ваша фірма вилетить у трубу. Вчора, згадайте, говорили про кубернетес і про вразливості. Хто за це все відповідає? Ми виходимо з того, що є якісь засоби захисту в Хмарі, але ж мета хакерів – це не Хмара, це ваша система. Виправте мене, якщо я помиляюся. Кібербезпекою провайдери не займаються. Моніторингом безпеки вашої системи провайдери не займаються. Це ваша відповідальність. Отже, обчислювальна хмара – це чудово. Мені це дуже подобається. Мені подобається, що сам дуже швидко все, що я там на своєму сервері маю обраховувати тиждень, там робиться за годину. Але є політики безпеки, і вони мають бути реалізовані. Відповідаєте за них ви. Якщо є ще запитання, будь ласка, піднімайте руки. Бачу. How do you think? Isn't the training stuff for the cybersecurity basics is for the company as a whole, for the entire company? Так і є. Найголовніше – це знання, це не інструментарій. Якщо у вас немає знань ваших співробітників, якщо вони нічого не знають про кібербезпеку, розумієте, це як ваш автомобіль. Там може бути захисна подушка та пас безпеки, але якщо ви не вмієте водити машину, то ви не поїдете нікуди. Те саме стосується літака. Там має бути обізнаний пілот. А ви бачите, що вас навчили пілотувати Цесну, а потім саджають за штурвал Боїнга 737. Уявіть собі цю ситуацію. Я, звісно, можу тільки побажати вам успіху, але не певен, чи він буде. І те саме стосується мережі. Там мають бути обізнані користувачі. Чи є ще запитання? Будь ласка, піднімайте руки. На мою думку, ринок кібербезпеки розвинений у Нідерландах більше, ніж в Україні. А чи ви відчуваєте якусь конкуренцію, скажімо, з боку страхових компаній? Я маю на увазі, коли, скажімо, власник фірми не певен у своїх фахівцях із безпеки, він розуміє, що ризики існують, і він йде до страхової компанії і каже, якщо щось станеться, а мої фахівці не впораються, хоч як би старалися, тоді беріть ви справу в свої руки. Так от скажіть, будь ласка, чи не краще це, ніж витрачатися на те, щоб досліджувати інфраструктуру, навчати працівників? Можна ж просто піти до страхової компанії і застрахуватися, і вони потім компенсують вам втрати.
Я тут бачу два питання. Чи краще в Голландії, ніж в Україні? Не знаю. Я бачу, що у нас є багато, скажімо, центрів кібербезпеки, які консультують компанії, про що я поки що не чув в Україні. А, ну, звісно, найцікавіша друга частина вашого запитання про страхові компанії. Знов-таки, я не знаю нічого про українські страхові компанії, але якщо ви страхуєтеся в Голландії, то там є такий пункт. Якщо ви не встановлюєте оновлення вчасно у своїх комп'ютерах, ми відмовляємося від відповідальності. Скажімо, в 13-му році у нас банківський був закон. Якщо вас зламали, ви втратили гроші, банк вам їх не поверне, якщо ви не доведете, що все зробили для оновлення захисту. Розумієте? Ви втратили мільйон, а банк побачить, що у вас не оновлювали Windows і скаже, а тоді я нічого вам не повертатиму. Страхові компанії поводяться так само. Не довіряйте їм. Дивіться всі подробиці. Ви можете застрахувати ваш автомобіль, але найкраще це не водити, якщо ви не маєте прав, і робити вчасно профілактику. Ну гаразд, я вже бачу, що це таке обговорення почалося. У мене запитання щодо вашого прикладу з військовиками, які виказали своє місцезнаходження. Я так розумію, що смартфони не захищені, і ви пропонуєте кожному військовику пояснити, що не можна користуватися смартфонами, що таку і таку програму не можна там тримати, але ж хтось цю програму видалить, а хтось не видалить. Не можна ж просто забрати всі смартфони на військовій базі у всіх військовиків і подивитися, що там робиться. Слухайте, але ж є засоби керування мобільними програмами. Скажімо, навіть у Майкрософта є такі засоби. Ну, розумієте, людина ж, власне, сьогодні жити не може без телефона. Якщо ви маєте на смартфоні якісь робочі дані, то це дані, на які належать компанії, і їх треба захищати. Значить, як варіант, компанія може захистити ваш смартфон, або навіть видати вам смартфон, на якому ви не зможете встановити ніякої програми, а всі програми, які там є, будуть оновлюватися автоматично. Другий варіант – це заборонити вам використовувати робочі дані на смартфоні. Тут немає ніяких проміжних рішень, або так, або так. Для військовиків, а не для бізнесу, там теж так. Ну, звісно, вони або захищають свої смартфони, і це стосується що компанії, що військовиків, або їм забороняється користуватися. Якщо у вас на смартфоні є якісь програми, неважливо які, для доступу в хмару, для гри в шахи, будь-які, вони всі мають бути захищені. У вас, якщо є якісь робочі дані на комп'ютері, то ви маєте забезпечити захист. А як тоді на військовій базі ви перевірите, що всі смартфони захищені? Як це? Там сертифікати і центральний засіб моніторингу. Цебто це на 100% гарантує? Ні, не обов'язково на 100%, але це, ну, принаймні, нейтралізація ризику. Якщо, звісно, ви встановили якусь там китайську програму, для, щоб чататися через інтернет, то це ризик. Якщо ви у Збройних силах, то це має бути забезпечено. Я ж продемонстрував вам, що військовики
десь на військовій базі таємній повмикали GPS. Ну нащо їм GPS? Вони ж не можуть за браму вийти. Я взагалі цього не розумію. Якщо ми весь час думаємо про безпеку, тоді цього просто б не було. І так само в компанії, якщо дані про те, де ви знаходитеся, або ваша електронна пошта, або те, чим ви користуєтеся, це ж дані, які належать компанії. Якщо у вас, скажімо, є Viber, то Viber же передає весь ваш перелік контактів на сервер. Кому це потрібно? Якщо у вас смартфон має Facebook, то що цей Facebook бачить на вашому смартфоні? В мене, скажімо, взагалі ніякого Facebook на смартфоні не було. Це ризик. Якщо ви ризикуєте вашим приватним телефоном, то нехай, бо мене не цікавить. Але якщо там є якісь робочі дані, що належать вашій компанії, ви відповідаєте перед компанією. Ну що ж, здається, все ясно, а обговорити можна в кулуарах. Подякуємо Бертові. Просто чудова була доповідь. Дякую, Берте.